Євген Федоров. На роботі суровий та серйозний адвокат, а вдома – люблячий, турботний сім'янин. Кожен ранок чоловік розпочинає бадьоро та продуктивно. День, як правило, починається з утренньої пробіжки, 2,5-3 кілометри. После этого завтрак и уже определяем рабочие моменты, что в течение дня мне необходимо сделать. После начала военных действий на территории Донецкой области семья Федоровых была вынуждена переселиться. Своє гніздечко почала вити в Миколаеве, и это место стало для родины по-своему особливим. Когда я приехал, я когда увидел, насколько он спокойный, насколько он красивый, мне понравилось здесь. Я здесь встретил много друзей, настоящих патриотов своей страны. Тут Євген продовжив адвокатську практику. После того, как уже достиг определенного уровня, в моем понимании, я решил уйти от частных юридических фирм и стал заниматься непосредственно адвокатской деятельностью. Крім цього, чоловік веде активну діяльність у складі Української асоціації учасників та інвалідів АТО. Мы организовываем ряд проектов, в том числе и бизнес-инкубатор, в том числе и мы организовали свой кооператив, создали свой кооператив «Жилье для участников АТО», и мы также, целью которого является строительство многоквартирного дома. Дружина Євгена Оксана – домогосподарка. Займається дочкою Дашею. Кожного дня мама з донечкою грають інтелектуальні ігри та проводять тематичні заняття. Даринка готується до школи. Дівчинка також відвідує секції танців та малювання. Мені більше всього подобається рисунок петух. І ще два котика, але мама їх назвала «Лунні коти». А ось улюбленим заняттям для Федорових є відпочинок в особливому для них місці. Любиме, ви знаєте, десь относительно 150 кілометрів у мене дом. Це Семеновка, це село знаходиться на території гранітно-степного Прибужжя. І ми періодично стараємося туди виїжджати і проводити там час. Незважаючи на щоденну зайнятість, Євген вдома намагається відсторонитися від робочих проблем і провести час із сім'єю. Світогляд родини кардинально змінили події, які разом з усією країною вона пережила в останні роки. Раніше я ставив собі питання кар'єри, заробіток, грошей і тому подобне, то зараз для мене на першому місці це, безусловно, сім'я. Мы стали больше проводить времени вместе, там, ходить на всякие развлекаловки, ездить на море. Отвожу постоянно ребенка в садик, забираю из садика, в дом творчества. Ну, безусловно, произошло сближение. До речі, у житті адвоката було чимало цікавих та неординарних ситуацій. Съемки в художественном фильме «Червоний» – фільм українського производства і о событиях, післявоєнних событиях в одному з лагерів за Уралом. Мені це дуже подобалося, я був просто восхищений тим, як відбувається, дивитися на цю кухню знутрі. Ось така випадковість лишила по собі величезні враження. Я тільки тоді зрозумів, який це тяжкий і каторжний труд бути актером. Тому що несмотря в любую, какая бы ни была погода, какое бы у тебя ни было настроение, состояние, здоровье, состояние души, тебе надо сыграть так, как от тебя требует режиссер. Теперь в семье Федорових есть своя знаменитость, а дружная родина, попри все проблемные ситуации, не падает духом и держится на позитиве.